Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. І розпочинаємо з інформації від медиків. Вчора о 23:27 бригаду швидкої викликали у Гусятин. Там сталося ДТП. Автомобіль наїхав на жінку. У неї відкритий перелом правої стопи. Травмовану відвезли до районної Гусятинської лікарні. Загалом за добу в області лікарі 345 разів виїжджали на виклики і госпіталізували 88 людей. У Тернополі за ніч було 73 виклики і госпіталізували 16 людей, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Гах. Майстер-клас із виготовлення маків сьогодні відбудеться о 12-й годині у Тернопільському центрі соціального обслуговування населення. Ми обслуговуємо людей пенсійного віку міста Тернополя, також людей з інвалідністю, які досягнули повноліття. Ці люди приходять до нас на різного роду заходи, в тому числі у нас запланований на 12-ту годину майстер-клас у виготовленню квітки мак, яка є символом Дня перемоги. Цей захід буде проводити працівник нашого відділення, інструктор з трудової терапії Торожнюк Нелі Васильівна. Запрошено наших відвідувачів, пенсіонерів. Ми будемо виготовляти цю квітку з паперу. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. У Борщівському районі – в селі Лосяч з 9 до 17, у Заліщицькому – в селах Дзвиняч, селищі Товсте та у Заліщиках з 10 до 16, у Збаразькому районі – у Збаражі, селах Котюжино, Колодно, Добриводи з 9 до 17, у Зборівському районі – у селі Бліг з 10 до 17, у Кременецькому районі – в селах Лідихів, Білокраниця, на хуторі Фущуки з 10 до 16, у Лановецькому районі – у Ланівцях з 9 до 17, у Монастириському районі – у селах Горегляди, Лука, на хуторі Очерети – з 9 до 17. У Підволочиському районі – у селах Жеребки, Фащівка, на хуторі Червень – з 9 до 16. У Підгаєцькому районі – в селі Новосілка – з 9 до 17. У Тернополі на вулиці Клінічна, Бандери – 19, Коцюбинського – 6, 25, Ломоносова – 34, 34А, гуртожиток номер 4, 5 Тернопільського національного економічного університету – з 9 до 13 години – та на вулиці Чумацька – будинки від 17 до 39, на вулиці Михайлевича – Мазепи – будинки від 14 до 22, з 9 до 14 години. У Тернопільському районі світла не буде у Байківцях – з 9 до 17, в селі Настасів – з 10 до 17, в селі Бірки – з 10 до 14 години. У Чортківському районі – у селі Росохач – з 8 до 17, у Шумському районі – в селах Піщатинці, Лози – з 9 до 17. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. Сьогодні на Тернопільщині прогнозують хмарну дощову погоду, вітер північно-західний, помірний, вдень посилиться до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря протягом дня від 5 до 10 градусів тепла. У Тернополі від 6 до 8 градусів тепла, про це розповіла синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. І про погоду у наступні дні вона розповість далі. 8 травня погода буде хмарною та з проясненнями, істотних опадів не передбачається. Північно-західний вітер 7-12 метрів за секунду. Температурні показники вночі становитимуть 1-6 тепла, на поверхні ґрунту можливі заморозки 0-3. Вдень чекаємо 9-14 градусів тепла. 9 травня хмарно та з проясненнями, без істотних опадів. Південно-східний вітер слабкий. Температура повітря вночі 1-6 тепла, на поверхні ґрунту заморозки 0-3, вдень 11-16 градусів тепла. 10 травня хмарно, часом дощ, південно-західний вітер помірної швидкості, нічна температура повітря становитиме 4-9 тепла, вдень 12-17 градусів тепла. 11 травня хмарно та з проясненнями, істотних опадів не передбачається, південно-східний вітер 7-12 метрів за секунду, вночі температура повітря 4-9 тепла, вдень підвищиться до 15-20 градусів. І на цьому у мене все. Ми зустрінемось з вами о 8:00.